Міжнародна команда лікарів вперше в історії готується встановити протез індійському тигру, що втратив лапу в капкані. У 2012 році тигр на ім'я Сахе Брау та його брат потрапили в пастку, яку встановили браконьєри. Брат помер, а Сахе Брау вдалося врятувати та доправити до університету Махарадші, де лапу йому довелося ампутувати через гангрену. Торік хижака відвідував індійський хірург-ортопед. Побачивши тигра, який підійшов до огорожі та почав гарчати, вимахуючи пошкодженою кінцівкою, лікар зрозумів, що тварина насправді страждає від болю, а не проявляє агресію. Цьогоріч лікар поєднав зусилля з колегами зі США та Великої Британії. Разом вони й виготовили хижаку протез. Спершу Сахе Брау зроблять операцію на кінцівці, аби виправити помилки, яких припустилися під час ампутації. А вже потім встановлять протез і слідкуватимуть, чи прийме його тварина.